Вивів 27 людей з оточення. Дар – військовослужбовець ЗСУ. Розповідає, на початку повномасштабної війни у складі батальйону «Айдар» стояв на захисті села Гранітне Донецької області. Ми 8 разів приймали бой. В полі перед в'їздом в Розовку зі сторони Маріуполя, там є железнодорожний переїзд, і там є поле. І в тому полі вистроїлось 2 БТГ танкових, і вони нас розстрілювали. Коли виходив з оточення, каже Дмитро, кінцевим пунктом було селище Кам'янка Запорізької області. Там вирішили розділитись на малі групи та рухатись далі під виглядом цивільних. Оставили тільки паспорта і все. Телефони, УБД, військові квитки, все прийшлося спалити. І пройшли ми таким образом під видом гражданських 32 блокпоста кацапських. Діставшись з Запоріжжя, Дмитро одразу повернувся в окремий штурмовий батальйон «Айдар» та відправився боронити країну під Вугледар. Військовий розповідає, під час одного зі штурмів ворог вистрілив у нього кулеметною чергою. І він очередю мені 6 метрів, як увалив, коротше, сюди в бок, розбиває ті рожки. Якби не рожки, мабуть, мене прошило б. Так, за счет рожков, у мене пуля, вона пробила бокову защиту, ну, типу, як кілар. 2 уламки гільз і досі у тілі чоловіка. Один в печінці, другий впирається у серце. Я до сих пор не сплю на цій стороні. Його не витягають? Ні, його не можуть витягнути. І сказали, в Україні тобі не витягнуть. Після поранення чоловік не схотів полишати армію та пішов на службу у Луцький ТЦК та СП. Каже, саме туди переїхала його родина з тимчасово окупованої території Запорізької області. Спочатку повістки ходив, видавав. Таке тут. Дуже, звісно, приємна процедура, але її теж треба робити. От. І так я прослужив там рік. Та мені серед піксельних трошки легше і морально. Психологічно. Нині Дмитро – головний сержант роти у 141-й окремій піхотній бригаді. А його обов'язки – це робота з особовим складом. Це тактична медицина, це те озброєння, яке у нас є на підпорядкуванні. Тобто тактичні характеристики, як правильно працювати з ним, як правильно обслуговувати. Я і заїжджаю на позиції, дивлюсь позиції. І дивлюся, як правильно облаштувати, підказую. Попри можливість повернутися до цивільного життя за станом здоров'я, Дмитро налаштований бути в строю до перемоги. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.